Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини за перія бріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо російський співак Олег Газманов, який є відомим прихильником чинної кремлівської влади та підтримує війну проти України. Заочно заарештований в Україні у справі про посягання на територіальну цілісність української держави. По суті, закликав до війни та захоплення країн Балтії в ефірі Роставе. Він заявив, що Росія, нібито, віддала Клайпеду Литві і обурився політикою Балтійських держав щодо Москви. У них не було виходу до Балтійського моря, віддали половину Куршської коси. Ми ось це їм все віддали. Ось як вони поводяться після цього, як можна їх не покарати? Ну треба, потрібно поставити крапки над і тоді вже зажадав. А співак пропагандист, терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. При цьому він забув, що Клайпеда, згідно з версальським мирним договором, одному із найважливіших документів, що поклав край першій світовій війні, була передана під колективне управління Антанти, блоку, що включав Російську імперію, Великобританію та Францію, а потім повернуто Литві. Раніше Газманов поскаржився на європейські санкції, які позбавили доступу до нерухомості в Італії та Латвії, купленої 15 років тому. У мене факт. Тично забрали дві квартири у Латвії та Італії. Вони незаконно це роблять. В Італії оголосили, що заморозили квартиру. Вони не мають у законі слова заморозити. Це приватна власність. Я купив там квартиру 15 років тому. Вони пояснюють це тим, що бояться, що я цю квартиру продам, а гроші віддам на спецоперацію. Нарікає співак. Газманов згадав, що йому сподобалося відпочивати в Італії з сім'єю, але зараз він змінив пріоритети. Путініст вважає, що подорожі до Воронежа та на далекий схід куди приємніше. Це моя Власність, я її купив і тепер не маю права, як і в Латвії, продати цю квартиру, здати в оренду та користуватися. І вони цинічно змушують мене платити комуналку. Додав путініст. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.